Кіровоградщина опинилась у центрі світової уваги. 1 квітня для українських медиків – день сміху чи день страху? Життя до радіо. З радіо та після радіо. Вітаю в експертері. Програма аналітичних експертиз найважливіших подій Кіровоградщини. Нарешті Кіровоградщина опинилась у центрі світової уваги. Цього місяця про нашу область без перебільшення дізнались у всенькому світі. Наша землячка Заджамки, Любов Павлівна та її Шарік дали привід зробити певні висновки про нові обличчя у владі. Це Шарік. Той самий елітний пес, якого слуга народу Євген Брагар пропонував продати, аби розрахуватися за газ. Шаріку 14 років і він майже сліпий. А це баба Люба, власниця собаки. Їй 66. Це вона в прямому ефірі запитала народного депутата, як їй прожити на пенсію 2 тисячі, коли за комуналку має заплатити 2650 гривень. Як пан Олександр сказав, що собака якийсь там в дворі. Якщо елітні породи в дворі, то, вона може оплатити. Ми можемо зараз жартувати, як завгодно. Елітні породи. Якщо елітні породи, так, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно? Відповідь пенсіонерку вразила. Хай лучше мозги свої продасть і знатиме, що кому казати. Тепер громада села запрошує нардепа Ваджамку поспілкуватися особисто і чекає від нього вибачення перед бабою Любою. І сьогодні що ми робимо? Продамо собаку, а завтра батьківщину? Тобто друзі не продаються. І я вважаю, що ми спільно з паном Євгеном, народним депутатом, можемо розробити законопроект, тому ми офіційно з громадою запрошуємо його на гостини до Аджамської громади. Перш за все, я хочу вибачитися від нас всіх за такі необачні слова депутата. І, власне, ще у п'ятницю президент доручив уряду розібратися з конкретним питанням пані Любові, власне, з Кіровоградської області. Від Києва до Аджамки 335 кілометрів. І сьогодні сюди має приїхати той самий народний депутат від «Слуги народу» Євген Брагар. Сьогодні зранку у мене є телефон, я йому телефонувала, він вже не бере трубку. Хоча вчора спілкувались і обіцяв, що перетелефонує перед зустрічю. Тому давайте знову наберемо. Я одразу не гучно Ну, на жаль, відповіді немає. Ми бачимо, яка реакція народного депутата. Ну, я знаю, може, з якихось поважних причин не приїхав. Ну, надіжда трошки була. Пані пропонує, якщо немає коштів на дорогу, Аджамка допоможе, скинеться на дорогу, купе білет. Також про цю скандальну історію розповіла англійською мовою для усього світу інформаційна служба BBC World Service. Світові медіа наголосили на неабиякому обуренні українців щодо пропозиції продати власного собаку друга, аби розрахуватись за комуналку. Я думаю, що там все. Безумовно, трошки молодості, це невихованість, це таке зневага до людей. Це просто зневага. Тим більше, що я жінка ця похилого віку. І коли я розмовляю з людьми, які похилого віку, я не дай Бог, щоб якось обідить, щоб щось не тактовно сказати і так далі. А тут просто у нього якось так все вийшло, вроді так і треба. Але, як ми бачимо, представники «Слуги народу» і з інших важливих державних питань, так сказати, грішать. Грішать некомпетентністю, безтактністю, безвідповідальністю. Ось лише кілька резонансних ситуацій, які яскраво демонструють нам усі ці прігрішення. Міністр уряду називає звичайну статистичну оцінку населення України аж цілим переписом. Інша депутатка від «Слуги народу» оскандалилася, образивши відомого у світі науковця, заступника директора Інституту соціології Академії наук України. Вона назвала його дідусем з минулого з кнопочним телефоном. Пізніше пані вибачилась, але виглядало це як нова образа. І, до речі, мені також було особливо це неприємно через те, що цей професор Євген Іванович Головаха, мій наставник, 4 роки в Інституті соціології Академії наук України. Який висновок? Не вміють навіть вибачитись, щоб знову не образити людину. Притча, і там є 7 якостей чоловіка.
І от цьому якість знайти в себе мужність визнати помилку. От цього, оця якість у нього, як я дивлюсь по пресі, спрацювала, але з великим запізненням. Ще одна членкиня «Слуг» заявила, що епідемія китайського коронавірусу – це маркетинговий трюк, аби аптеки продали побільше захисних масок. Як вам таке, а? І одним із апогеїв нових підходів стало створення в Херсонській облдержадміністрації не більше ні менше управління щастя. Цікаво, що за умовами конкурсу управляти щастям мав би соціолог, мій колега. Натомість начальницею управління щастя стала молода жінка з досить неоднозначною репутацією, принаймні про це обговорюється у соцмережах. Ну, дякувати Богові, що в нашій Кіровоградській обладміністрації поки не проводять подібні соціальні експерименти, не дивлячись на те, що зараз у нас керівники області якраз із Херсонщини. Ну, увесь цей абсурд нагадує мені ситуацію, змальовану в романах Джорджа Оруела, такий собі український варіант фентезі і антиутопії від «Слуг народу». Як наче якийсь соціальний абсурд. До речі, у соціальній теорії є поняття таке – гіперреальність, яке ввів французький соціолог Жан Бодріар. Саме цей термін ілюструє подібні речі. Суміш фентезі, вигадки і реальності, коли не можна навіть відрізнити одне від одного. Отже, так що ж ми маємо в сухому підсумку? А в сухому підсумку ми маємо ось що. Монобільшість у Верховній Раді і можновладці в Кабінеті міністрів здебільшого є випадковими людьми, абсолютно не готовими до управління країною. Складається враження, що двотижневі курси політпросвіти на трускавецьких курортах і стали першим та останнім пізнанням «Слуг» про державне управління. У відмінності від цього скликання, де прийшло дуже багато молодих людей і по віку, і в них, я так відчуваю, дуже малий досвід, коли я в 2006 році став народним депутатом України, у мене за спиною було 4 роки праці заступником губернатора, потім міністром 3 роки, потім губернатором. Потім велика політична робота була. І тому в теоретичному плані я дуже багато чого розумів. Я радий тому, що багатьом своїм колегам, які перше прийшли в парламент, у мене було що сказати, тому що я не пішов в бюджетний комітет, де щось там люди ходили заробляти. А я пішов туди, де я щось знав. Я зараз відчуваю, що багатьом молодим людям, коли вони щось розповідають, ну, в сьогоднішньому парламенті, ну, просто відчувається їхній брак, щоб вони, не знають тематику, починаються від термінології і від тих, казусів, які від них оце виходять. Таким чином і мені, і більшості політичних експертів очевидно, що сьогоднішній політичний клас абсолютно не готовий до управління однією з найбільших держав Європи. Низький рівень політичної культури і фахового досвіду, недостатність профільних знань і навичок, і насамкінець нестача моральності і такту у сьогоднішньої влади – це лише передумова наростання чергової масштабної кризи. Да, сумно. Перше квітня для наших медиків – день сміху чи день страху. З 1 квітня стартує другий етап медичної реформи. А перед тим давайте подивимось на позитиви і проблеми першого етапу реформ – впровадження інституту сімейного лікаря. Які ж плюси сімейного лікарства? Власне, для колишніх терапевтів це суттєве підвищення зарплати. Узкопрофільні спеціалісти, наоборот, раді за колег, тому що семейные врачи, терапевты участковые, это, будем так говорить, была не низшая каста, но это люди, которые всегда мало получали за свой труд. То есть они ходили по участку, по бабушкам, по дедушкам, по людям, которые просто их вызывают.
вот, пешком, никаких машин, в грязи. После этого они еще вели прием, там, где куча людей в больнице, получали за это смешные деньги, там максимум 1500. И вот эта вот зарплата, которую им дали, это вот хотя бы какой-то шаг навстречу им. Они получают не ту зарплату, которую должны были бы получать врачи, но хотя бы что-то. Тепер заробітна плата сімейного лікаря, а це в середньому 14-18 тисяч гривень, залежить від якості його медичної допомоги пацієнту. За задумом, це має бути вигідно і пацієнту. Я вважаю, що реформа – це більше плюсів, тому що вона, по-перше, збільшує якість надання медичних послуг, умови лікаря, заробітну плату лікаря і статус лікаря в суспільстві. І ті люди, які вважають, що реформа – це погано, вони просто не розуміють всіх плюсів, які вони можуть отримати після реформи, включаючи і лікарів, і пацієнтів. Пацієнтам дуже зручно стало відвідувати лікаря по попередньому запису, викликати лікаря додому, отримувати весь спектр медичних послуг у одному місці, не треба бігати по місту. Для лікарів же збільшення заробітної плати, покращення умов праці, закупівля якогось сучасного обладнання, більш якісні методи дослідження – це все реформа, але вона робиться поступово. Неможливо за один раз все відреформувати, всі ланки. Але водночас із позитивами проявились і суттєві проблеми. По-перше, це проблема, яку медики називають світлофором. Це коли сімейний лікар самостійно не може або не бажає лікувати, то він просто перенаправляє свого пацієнта до профільних лікарів. Тих лікарів, до яких гроші за даного пацієнта якраз і не йдуть. І отримують ці профільні лікарі мінімальні зарплати. Проблема номер два. Крім того, виявляється, що не всі сімейні лікарі підготовлені самостійно лікувати хворих. Здебільшого підготовлені з них ті, хто навчався 8 років. Тобто більш молоде покоління лікарів. Є така думка, що сімейні лікарі – це світлофори, які тільки займаються перерозподілом пацієнтів. Так, деякі лікарі, які, скажімо так, старої школи, і вони не вивчали, наприклад, педіатрію, то або, наприклад, педіатри, які навчалися сімейну медицину, тоді вони таким можуть займатися. Але сучасні лікарі, які навчались 8 років, такі як я, наприклад, ми знаємо про всі захворювання, те, що ми повинні знати. Відповідно до цього, ми надаємо повний спектр медичних послуг первинної ланки, починаючи від медичного супроводу з народження, від 3 днів житті, до, скажімо так, кінця життя пацієнта. Наприклад, в мене в кабінеті та й на старій роботі дитина повністю може пройти медичний огляд. Їй не обов'язково відвідувати хірурга, наприклад, кардіолога, невропатолога, якщо цього не потребує, її якісь хронічні захворювання або мені не потрібна консультація важкого спеціаліста. Тобто всі інші захворювання ми лікуємо у нас, на первинній ланці. А вузькопрофільний спеціаліст, він такий консультант, який тільки консультує нас. Наприклад, є у мене пацієнт після інсульту, я його веду, а до невропатолога один раз там, на півроку я його направляю для консультації, і все. Всі інші захворювання ми лікуємо самостійно. По-третє, є й чисто людський фактор, коли якість надання допомоги залежить від добросовісності сімейного лікаря. І хоча самі сімейні лікарі говорять про благо першого етапу, інші, наприклад, профільні лікарі, не бачать, що якість допомоги пацієнту покращилась. Це все від лікаря залежить, зрозумієте. Якщо лікар не боїться, якщо в нього є певний досвід лікування тих чи інших захворювань, то він не буде направляти на другу ланку. Навіщо йому це? Навіщо пацієнту ходити по лікарям, якщо він може безпосередньо у свого лікаря отримати повний спектр медичних послуг? Сімейники стараються. Вони зараз стараються лічити, вони стараються, будемо так говорити, угодити больним. Вопрос тільки в тому, що у больних це викликає таку от обостренную реакцию, вам ведь за нас платить деньги, вот вы должны прям что-то придумать для нас такое вот эдакое. Не надо нас никуда отправлять, вылечите нас от всего. Многие идут на поводу у больных, в итоге плачевные результаты. То есть семейный доктор лечит,
в итоге наступают осложнения и только тогда отправляют к узким специалистам. Стосовно профільних лікарів, то з 1 квітня і їх підключають до реформи. Але на відміну від сімейних лікарів, профільні медики очікують ці зміни в напруженні і з острахом. А чому так? Тому що вони знаходяться в повному, так би мовити, невідянні. Всі ждуть апреля місяця зі страхом, тому що є, ну, определені, як би, моменти, які должны, ну, неизвестно, это неизвестная величина, которую не может рассказать ни представитель НСЗУ, ни администрация, никто. Никто не дает конкретных ответов. Сколько будет зарплата, сколько будет оплачиваться за услугу, сколько будет стоимость услуги для пациента. Конкретики никто не говорит. А їхні очікування не з кращих. Чекають на суттєве скорочення, на мінімальну зарплату і перехід лікарень на часткове самофінансування. Сокращення вже почалось. Уже сокращають санітарок. Во многих больницах санітарок ночної зміни вже сократили. В психбольнице доктора задумуваються, як вони, от если буде возбуждение у пацієнта ночью, як он і одна санітарка справиться з больним. Это, ну, не то, что нереально, это риск для доктора. Он же получает свои 4000 не для того, чтобы потом лечить переломы и ссадины на лице. И многие врачи уезжают. У нас дефицит врачей. Западная Украина оголена. Поэтому, если врач тут не получает достаточные зарплаты, или, ну, не зарплаты, достаточных денег, он уезжает. Поэтому, что будет с новой реформой? Многие врачи на старте. До того ж, невідомо, якою буде ця частка самофінансування – левовою чи мінімальною. Кошти на утримання лікарні ми будемо платити самі в другому випадку. Держава не покриватиме ці витрати. То, що опублікував город, це просто ціни на услуги осмотр доктора 11 гривень. Ну як? Ну, это неоправданно. То есть, смотрите, ну, не будет, да, ну, может, немножко сравним с заграницей. Если там осмотр врача в районе 100 евро стоит, а тут 11 гривен. Вот, это еще не все из этого попадет к доктору. Доктор будет за эти деньги работать? Нет. Санитарка будет за эти деньги работать? Нет. Медсестре дешевле пойти на базар. У нас расчет такой. Вы пришли в медицину, вам некуда отсюда идти. Ну, всегда был с советских времен. Вам некуда отсюда идти, поэтому вы будете делать, ну, как-то прогибаться под это. И всегда находить какие-то пути. А сами ж пацієнти плутаються в тому, що воно, як, куди. А з 1 квітня, за словами одного з лікарів, очікується якась невідома чорна діра. От, наприклад, раніше, якщо дитини була температура, заборонялося навіть самим приходити в лікарню, необхідно було, щоб лікар приїжджав на виклик. Ну, і це логічно, тому що якщо температура під 40, то дитина не треба її транспортувати. Наразі цього немає. Тобто відмінили механізм того, що лікар має приїжджати, і тепер не зрозуміло, ну, тобто, чи мені вести дитину хвору в лікарню, да, де вона так само може сама має поганий стан і плюс до того може заразити інших людей. Чи якимось телефонним вайбером режимом, інтернет-режимом якось лікар має лікувати. Тобто є така проблема і незрозуміло, яким чином ми маємо вирішувати. Наразі кожен лікар заключає договір з кожним пацієнтом окремо. Ми маємо сімейного, маємо лікаря, який педіатр, який лікує наших дітей. З ним ми заключили договір. Але ми, як дорослі, ще поки не визначилися з лікарем, який має лікувати нас. І виходить такий момент, що для нашого лікаря, ну, лікар, скажімо, наш, вимагає, щоб ми заключили договори самі, бо лікар цей не може лікувати наших дітей. Тобто такий суто формальний механізм, який робить незручність нам, який робить незручність лікарю, і, ну, виходить така якась, знову ж таки, незрозуміла ситуація. Це ті моменти, які постійно, ну, скажімо, роблять, тобто нібито все нормально, але купа питань.
А в сухому підсумку ми маємо ось що. У нас сьогодні різко критикують колишню медичну систему. Але ж ми розуміємо несправедливість багатьох реформ у сучасній Україні, які пишуться на основі фінансових цензів. Тобто, маєш кошти – надамо медичну допомогу, освіту і навіть зробимо депутатом. А що робити людині, коли коштів на медичну допомогу недостатньо? Невже нам і тут порадять продавати своїх друзів домашніх тварин? Більше того, уся медична реформа проходить під знаком заперечення статті Української Конституції номер 49, яка гарантує усім нам право на безоплатну медичну допомогу. Життя до радіо, з радіо та після радіо. У 20 столітті з'явилося 3 з 4 засобів масової інформації – радіо, телебачення, інтернет. У період 18 і 19 століття він такий був досить нудний за нинішніми мірками. То був період газетної цивілізації. Розвиток радіомовлення починається в США у 1909 році. В Європі ж радіо активно розвивається з 1919, а в Україні – з 1924 року. І ось 13 лютого 1946 року відбувся перший ефір Радіо ООН. Відтоді ми теж святкуємо Всесвітній день радіо. Усю магічну дію радіо світ побачив в другій половині 30-х років. В США у 1938 році радіо спричинило неабияку паніку, коли транслювало спектакль «Війна світів» Герберта Уеллса із захопленням марсіанами Білого дому. Натомість у Німеччині у той же самий час ширилася ейфорія від гітлерівської пропаганди арійської мрії. Але за історичними мірками радіо панувало над свідомістю людей не так вже й довго, як газети. Невздовзі з'являються телебачення та інтернет. Інтернаціонале фінанс чи при брутал рексеслосі прести унса фольк аус. Радіо відіграло провідну роль у виникненні тоталітарних режимів. Саме через радіоприймач відбувалась промивка мізків аж до виникнення телебачення. Власне, Гітлер прийшов і утримував владу саме завдяки радіотрансляціям його зомбуючих промов. Разом із газетою радіо зберігало контроль над умами і в Європі, і в США, і в СРСР. Хоча й кожне радіо мало свій колорит. Здравствуйте, ребята! Слушайте піонерську зорьку! І лише у 90-х роках радіо з політичного інструменту пропаганди перетворилося на цілодобову дискотеку з короткими випусками новин. То і був для нас новий FM-формат. Ну і прийшла пора мені на цьому з вами попрощатися. Дякую вам, шановні друзі, за активність, гарний настрій та невичерпну енергію протягом 13 років. Від імені тих, хто приймав участь у розвитку радіостанції «Новодень», не зупиняємося на досягнутому. Бажаю вам успіхів, добрих справах. Сергій Шумаков, Радіо «Новодень». Пока. Радіо «Новий день». FM 101.9. Це останній ефір Радіо «Новий день». Щодня на хвилі 101.9 молоді й активні розповідали різні історії, новини і просто забезпечували гарний настрій. З самого початку там працював Олексій Сімонов. Займався виготовленням аудіореклами та заставок. Нині він технічний директор на телеканалі «Вітер». Ну, такая работа, она вначале увлекает тебя, когда ты молод. Тебе хочется узнать все, а когда ты познаешь, тебе уже становится неинтересно. И потом ты начинаешь, пытаешься найти себя в другой сфере. Новий день працювали 13 років. Олексій Сімонов вважає, так сталося, бо радіостанція стала нерентабельною. Конкурентом нового дня у 90-ті 2000-ні було АБ Радіо. Уперше в ефірі FM-ка вийшла у 96-му році. Юрій Карапалов працював там 20 років. Починали на мінімум техніки із 4 працівниками. По сравнению з теперішнім насиченням радіостанції, це, звісно, було смішно. Легкомузикальний бумбокс, я не знаю, как он еще даже назывался, помню. Вот, на 3 дисковода, а диски еще, CD-диски такие были. Если... Ничего не было, ни пульта не было, а какой-то микрофон был. Какой-то, я даже не помню даже какой. Ще одна не менш популярною в той час була радіостанція TTV. Олена Ферман теж працювала діджеєм. Згадує ті часи з посмішкою. В
то время, вот 18 лет назад, радиостанция это было не то, что сейчас. То есть тогда радиодиджеи это были для всех, как нынче там звезды эстрады. Поэтому все мечтали познакомиться, все мечтали увидеть человека, который, вот, чей голос ти постійно слышиш. В обласному центрі нині мовить українське радіо Кропивницький. Працює вже 83 роки. Раніше це було дротове, згодом перейшло на FM-частоти. Продукує суспільно-політичні програми. Ми реагуємо на ті виклики, які сьогодні стоять перед суспільством. І найважливіші теми для нашої області, для жителів нашого краю висвітлюємо. Втім, цього замало. Кажуть, як один колишній діджей ще тих ефемок. Зізнаються, хотілося б у Кропивницькому слухати своє радіо. Адже в Україні навіть у невеликих райцентрах подекуди є своя хвиля. Тож сподіваються, колись віднайдеться людина, яка зможе відродити сучасний і драйвовий радіоефір. Дуже не вистачає. Дуже хотілося б, щоб хтось, вот, ну хтось із, я так розумію, що це повинні бути якісь бізнесові структури, або ж просто бізнесмени якісь вот, нашого міста, которые бы взяли какую-то свою инициативу и открыли радиостанцию. Это было бы, ну, это было бы, наверное, лучшее, что можно сделать, потому что очень многие люди тоскуют по этому. Вадим Мурований, медіаексперт. Досвід роботи на телебаченні – 26 років. На радіо – 20 років. Сценарист, режисер, продюсер, заслужений журналіст України. Сьогодні у нашій студії експерт – це людина, яка більше четверті століття пов'язана з роботою радіо. Вадим Мурований, вітаю. Так що ж у нас відбувається в історичній ретроспективі? Радіо все ж таки було однією з наймогутніших засобів масової інформації. І як ми можемо це окреслити? Ну, наймогутнішим засобом масової інформації, якщо вже так, виходячи з вашої риторики, з якої ви починали, то це була ота радіоточка, яка бабусі або дідусю 24 години на добу просто в вухо розказувала правильну інформацію, він не міг переключитися або у нього не було вибору ніякого. А може він уже і не слухав, просто воно собі фоном звучало? Правильно, воно собі фоном звучало і те, що там було, воно відкладалося прямо у мозок. Це тоді, коли не було, власне, ніякого вибору. Коли в 2010 році мене призначили директором КУДТРК, Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії, у нас в області, за підрахунками Укртелекому, залишалося 48 тисяч радіоточок. 48. Коли я вже звільнявся, ну там 16-17 рік, якщо я не помиляюся, було вже менше 20. І вони залишалися тільки там Кіровоград і Кропивницький і район. І в Олександрії щось там лишалося. Віддалені райони вже давним-давно цього не слухали, тому що погодні умови за кілька там років пообривали ті дроти, а Укртелекому воно не потрібно було все це утримувати. Ну, тобто виходить, що в нас і класичне, таке традиційне, скажімо, радіо вмирає, ефірне, але вмирає і FM-радіо. Ну, FM-радіо не можна так сказати, що вмирає. Воно просто, ну, як би мовити так, воно переходить трошечки з місцевого, воно все ж таки стає загальнонаціональним. Ну, скажімо так, у нас всі місцеві мовники, які мовили, от коли ми там з друзями працювали на радіо, коли була та золота епоха діджеїв, от, коли воно тільки з'явилося, да, воно було таке модне, примодне таке було. У мене в самого було за всю мою радіокар'єру роботи на FM, було там, ну, з 10 десь було радіопсевдонімів, під якими я вів топ, звичайний ефір, ранкову які програму. Які найбільш цікаві і смішні, можете згадати? Цікаві і смішні, коли ми з Гаріком Бірчею, ну зараз якого всі знають як Вітальку, ми вели з ним колись таку смішну програму, вона називалася «Галя Радєва». Ми її вели по вихідними, і я був діджей Бул, а він діджей Трактор. Причому не через К, а через Х. Там своя історія була оцього. Але все-таки ми говоримо про те, що у нас в області, напевно, не вистачає свого FM-радіо. Ну, я вважаю, що все ж таки і в області, і в нашому місті, у Кропивницькому, не вистачає. Останнє зникло місцеве радіо в Олександрії. Радіо Великих Доріг. І я ще, ну, от кілька років ми з друзями там спілкувалися, і я казав, що от в Кропивницькому вже немає місцевої радіостанції, а в Олександрії ще є. Я маю на увазі місцеву радіостанцію, коли за пультом сидить діджей, сам вибирає музику ставить, коли він має змогу нормально в прямому ефірі говорити з вами, коли він бачить там у вікно ту ж саму погоду, коли він читає з інтернету ті ж самі місцеві новини. Ви з ними знаходитеся не просто на одній хвилі, а просто в
одному форматі, в одному просторі, в один і той же час. І це дуже класно. І це такий драйв, коли ти працюєш на радіо в прямому ефірі, люди тебе слухають. Ти знаєш, що в цей час там в магазинах, в маршрутках тебе люди слухають. Це ну, така школа для ведучих взагалі. Ну, це просто такий драйв і такий стан організму і душі, який не можна передати. Та все ж таки, медіаексперти наголошують, ну невигідно FM-радіо робити, там реклама не йде, так як була, не можна ним заробляти. Як же тоді вийти з цієї ситуації, тим більше, що, ну якщо ми беремо досвід там Європи, Сполучених Штатів, у них це радіо працює, у них є дуже багато регіональних каналів. Я думаю, мені все ж таки хочеться вірити в те, що все повернеться на круги своя, і колись таке буде, тому що буквально там рік чи два тому Національна рада з питань телебачення і радіомовлення ввела окрему програму розбудови муніципальних радіостанцій. У нас вже конкурси ці, мені здається, об'явлені. Ну, подивимося. Мається на увазі, що колись об'єднаним територіальним громадам може й десь знадобиться або захочеться зробити своє радіо. Звичайно, що люди для цього мають зібратися і сказати, так, ми готові якусь частину бюджету витрати на те, щоб її утримувати. Тому що раніше, ну давайте говорити правду, ми ніколи на радіостанціях на тих ми не розуміли, що треба платити роялті артистам. Зараз це очі наш. Колись, я згадую, була дуже класна була ситуація, коли якийсь агент Земфіри, проїжджаючи там з Києва в Одесу десь на FM, на нашій радіостанції, почув її пісню, зателефонував, запитав представнику, який в нашій області відповідав за захист авторських прав, і там був страшенний скандал, бо не було угоди укладено з, і нічого не платилося роялті. І я там пам'ятаю, що були страшенні цифри позовів цих, і як вони вирули, не знаю, але от із цим теж ця штука пов'язана. Тому що радіо мало би платити, там, ну знаєте, не просто утримувати діджеїв або ведучих, навіть для того, щоб робити новини на радіо, все ж треба, журналіст, треба зібрати ці новини, треба записати. Звичайно, людям, які утримували ці радіостанції, отримували ліцензії, краще домовитися з кимось з ретрансляторів київських, включити там Радіо Рокс або там наше радіо, або ще якесь Люкс ФМ, і просто тут збирати рекламу. От все просто на цьому зациклено, тому що радіореклама і досі має своїх споживачів. Споживача і необхідність в ній є. Добре, ну от. Уявімо, що у вас виникла можливість створити радіо своє. Яке б воно було? От якби в місті Кропивницькому ви робили своє радіо FM. Я думаю, що врешті-решт ті люди, які колись були діджеями, ми заробимо разом таку кількість грошей, щоб ми вклали це все в свою улюблену справу. Або просто знайдемо інвестора, який нам повірить, і ми врешті-решт скажемо, ну, є у людей запит на це. От я б багато там спілкуюся з людьми, і всі там, ох, от було там класно-класно колись. От коли люди зрозуміють, що вони втратили, що в маршрутці ми не слухаємо своє, ми слухаємо київське. Шансони і так далі, це така справа, що кожен вибирає для себе. Але місцеве, яке тут і зараз. Кожен раз, просто приклад приведу, кожен раз, коли я проїжджаю через Вінницьку область, я знаю, що в місті Ладижин є місцева радіостанція. І вона починає ловити вже десь за Умань, от коли їдеш на Західну Україну, доїжджаєш до Вінницької області, вже можна її спіймати. Маленький районний центр, своя радіостанція, напевне, там є ентузіаст, який досі просто в це вкладає гроші. Там живі діджеї, там своя музика, там своя програма своїх поздоровлень. Якби воно нам не подобалося, і ми не казали, що це наші вітання якісь там, але воно живе і місцеве, воно своє. І це дуже класно. Я думаю, що колись ми до цього обов'язково прийдемо. Якщо в мене буде змога така, то я зроблю все, щоб у нас знову з'явилося своє радіо. Добре, я вам дякую. І ми дійсно сподіваємося, що у нас, в нашому місті, в нашій області, таки будуть свої хвилі радіо і інші позитивні хвилі. Ну ось, ми і повідали вам про найважливіші події Кіровоградщини. Тепер живімо з цим.